Місто Чернівці, 19 березня. Українська греко-католицька церква Різдва Пресвятої Богородиці. До нас прибула гуманітарна допомога з Польщі. Від волонтерів з Польщі, а також від українських заробітчан. Щиро вам дякуємо за постійну допомогу та підтримку українському народу. Ця допомога поїде на фронт для нашої української армії, а також частина допомоги, дитяче харчування, підгузники будуть надані біженцям, які зараз поселилися в Чернівцях, які прибули з гарячих точок, де зараз, на жаль, для них небезпечно. Це біженці з Запорізької області, з Києва, Харкова.